Добрий вечір. В ефірі новини в студії Наталія Гузєєва. Сьогодні у випуску. 200 тисяч гривень виділять жителям села Сюрти Ужгородського району, будинки яких пошкоджені внаслідок буревію 7 липня. Спиляти аварійне дерево на вулиці Малій в Ужгороді просять місцеві мешканці. 200 тисяч гривень виділять жителям села Сюрти Ужгородського району, будинки яких пошкоджені внаслідок буревії 7 липня. Гроші виділять з районного бюджету. Про це сьогодні сказав сюртівський сільський голова Арпад Пушкар. За його словами, почнуть виплачувати компенсацію з наступного тижня. Як відновлюють пошкоджені будинки, бачила Мирослава Жабей. Дах помешкання Олени Зунко ремонтує бригада будівельників. Забирати уламки шиферу та гілки дерев допомагають родичі. Ввечері 7 липня вітер повиривав із корінням дерева в саду жінки та зруйнував майже весь дах будинку. Ой, не говоріть, не говоріть. Ой, і не питайте, он кілька дощок купили, уже 20 тисяч гривень віддали. Сьогодні два рулони цього купили – 1000 гривень. Та що там казати, кілограм цвяхів купила – 1500. Он п'ятий день хлопці працюють, дуже багато грошей потрібно. Ми втрьох в цій хаті живемо, всі на пенсії, а латати дах мусимо, бо може піти дощ, а жити більше нам ніде. Відновлення покрівлі та димоходів будинку Василині Кошель за її підрахунками обійдеться не менше 7 тисяч євро. Цю хату жінка з родиною купили 3 роки тому. Напередодні буревію завершили робити капітальний ремонт. Криша в нас сунулася вся. Вона півметра сунулася сюди. Там 2 димоходи збило, тому що їх потягнуло силою. Да? Там все, тут треба міняти всю кришу. То не тільки це, що ми бачимо. Це одно, що нам капає тепер на кровать, ми все поклили клейонкою, потолки падають і так далі. Всі меблі білі, всі стіни білі, оранжеві, потолки білі, тепер воно все у п'ятнах. А тепер я не знаю, що у нас скінчилися гроші, я не знаю, що я маю робити. 200 тисяч гривень на відновлення 48 пошкоджених будинків села виділили із районного бюджету. Таке рішення ухвалила комісія після 3-денного підрахунку збитків, каже сюртівський сільський голова Арпад Пушкар. Там різні суми, мінімальна сума виходить 1000 гривень. Менше, ніж 1000 гривень ніхто не буде отримувати. Будинок сільської ради буде відновлено за кошти сільської ради. Цей місяць ми вже покупаємо металопрофіль на 66 тисяч гривень. А наступний місяць ми розрахуємося з підрядником, який буде виконати ці роботи. А школа, там є, ми вже раніше готовили проєктну документацію на капітальний ремонт даху. Там загальна кошторисна вартість біля 4 мільйони гривень. 1 мільйон гривень виділяє районна державна адміністрація, а 3 мільйони гривень дає нам консульство, Ужгородське консульство. За словами Арпада Пушкаря, компенсацію жителям села почнуть виплачувати з наступного тижня. Президент України Володимир Зеленський підписав указ про заходи для ліквідації наслідків негоди на Закарпатті. Згідно з документом, Кабінет міністрів має невідкладно вирішити питання фінансування та забезпечення необхідними ресурсами для ліквідації наслідків, спричинених надзвичайною ситуацією в області. Світловідбиваючі жилети носитимуть діти 1-4 класів в темну пору доби. Таке правило вводиться в Україні з 1 вересня. Про це повідомив речник патрульної поліції на Закарпатті Олександр Бодня. Рішення ухвалили на всеукраїнській координаційній нараді з безпеки дорожнього руху. Робиться це для того, щоб діти були добре помітними для водіїв і учасників дорожнього руху. Жилети будуть індивідуальними та безкоштовними. Зразок спеціального одягу вже підготовлено. Рухаючись до навчальних закладів зранку, знаємо, що взимку все ще темно, на деяких вулицях, можливо, відсутнє освітлення. І набагато краще, коли дітки у світловідбиваючих жилетах, адже так їх помітно для водіїв далеко, досить на далеких відстанях, за 100 метрів, за 150 метрів. Спиляти аварійне дерево на вулиці Малій в Ужгороді просять місцеві мешканці. Нещодавно у старе напівзігниле дерево, яке росте поблизу житлових будинків, потрапила блискавка. Подробиці у сюжеті. Олександра Євдокимова проживає у будинку на вулиці Малій. Щодня проходить повз старе трухляве дерево. Каже, каштан в такому стані з цієї весни. Тут гуляють діти, мамочки з візочками, пенсіонери. Це дуже небезпечна ситуація. Це є прилегла територія, коло будинку, де живе 90-літня бабуся, у якої, я так розумію, нікого немає, їй допомогти немає кому. В мене багатодітна родина, в нас теж немає можливості такі гроші викладати, щоб зрізати самостійно це все. Вік каштана – понад 40 років, каже мешканка вулиці Мала Віра Цільо. Дерево вже старе, видно, що воно трухляве,
і невідомо, коли воно впаде і на кого впаде. Можу я проходити вулицею і в той час упасти, і мене по голові бахнути. Може дитина, може іще хтось, іще хтось. Значить, якщо можна, треба його зрізати. Я розумію, що дерева сажають, а не різають, але це вже дерево віджило свій вік. Вночі 16 червня під час грози у дерево влучила блискавка. Чоловік підняв мене, бо ми вже спали. Якраз вікно наше виходить прямо на цей каштан. Чоловік мене підняв і каже, що там пожар. Ми думали, що може загорілася хата сусідки. Ні, ми визирнули сюди, я діток підняла, все. Дивимося, горить каштан. Щоб згасити пожежу, викликала рятувальників. Для ліквідації даної пожежі до місця було направлено рятувальників. З моменту надходження повідомлення до повної ліквідації пожежі пройшло 15 хвилин. Як такої завданої матеріальної шкоди не завдано, об'єкти приватного сектору, житлові будинки чи інші споруди не постраждали. Мешканці вулиці Мала зверталися до Ужгородської міської ради з проханням спиляти аварійне дерево. Пропонує нам міська рада спиляти самостійно за свої кошти цей аварійний каштан. Тут є багатодітна сім'я, котра теж не має ніяких коштів. Пенсіонери і є навіть інваліди, які собі дозволити не можуть, як пропонує нам міська рада. У міській раді прокоментувати ситуацію, яка склалася з аварійним деревом, пообіцяли наступного тижня, після вивчення ситуації на місці. Про це сказала речниця міської ради Алла Кохан. Фільм «Процес. Російська держава проти Олега Сенцова» показали сьогодні в обласній бібліотеці в Ужгороді. Кінопоказ приурочили до дня народження незаконно ув'язаного в Росії режисера. Зйомки розпочалися в липні 2014-го. У серпні 2015 року Північно-Кавказький окружний військовий суд у Ростові-на-Дону засудив Олега Сенцова до 20 років ув'язнення. Його звинувачують у підготовці терактів в анексованому Криму. Вже всесвітній рух, ініціативний і громадський «Фрі Олег Сенцов» оголосило 13 липня всесвітнім днем солідарності з Олегом Сенцовим і закликало всіх небайдужих провести різні публічні акції на підтримку Олега Сенцова і таким чином відзначити його день народження. Ну а ми, порадившись з колегами, вирішили провести кінопоказ фільму про Олега Сенцова, який називається «Процес. Російська держава проти Олега Сенцова». І таким чином долучитися до цього руху і знову ж таки нагадати про наших українських політв'язнів, які незаконно перебувають у російських в'язницях. Про такий фільм важко сказати, що він може сподобатись. Мені подобається ідея цього фільму, що він об'єднав всі ці епізоди, що він доносить коротко, концентровано людям, які, можливо, або забули вже цей процес, або не слідкували за цим процесом. Тобто він піднімає і долю окремого режисера, і долю країни в цілому. Цим завершуємо. Гарних вихідних. На все добре.